Прогноз погоди на четвер – 26 січня. Схід сонця – 7 година 21 хвилина. Захід – 16 година 48 хвилин. Місяць у Козерозі – 28 місячна доба. За народним календарем – 26 січня вшановується пам'ять преподобного Яреми – затворника. Погоду цього дня визначали за місяцем. Якщо навколо нього було туманне коло, очікували заметіль. Наші пращури прислухалися до лісу і спостерігали за тваринами, щоб дізнатися про майбутню погоду. Якщо ліс тріщить, мороз буде стояти довго. Якщо ліс шумить, незабаром буде сніг та відлига. Якщо на яреми киця мордочку ховає, буде морозу. Собака лежить звернувшись на холод, витягнулася на тепло. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 25,5. В Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 7,8 – у 1994. А ось якою буде погода 26 січня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 26 січня 2017 року у Миколаєві та області зранку буде хмарно, але до вечора роз'ясниться. Істотних опадів цей день не очікується, на дорогах слизько. Вітер північний – від 9 до 14 метрів за секунду, місцями пориви – до 18 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня – в місті сягне позначки 772 мм ртутного стовпчика. Волость повітря коливатиметься – 50%. В Миколаєві нічна температура – мінус 9 градусів, а вдень – мінус 6 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 8, мінус 10, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках – мінус 5, мінус 8 градусів, нижче нуля. Це був прогноз погоди.